Тихо, как на пальцах. Кращі гравці зональних етапів створили збірні команди міжрегіональних центрів розвитку дитячого футболу. І сьогодні виступають у фінальній частині у нас на центральному стадіоні міста Вишневого. Привітаємо учасників змагань. Это самый младший возраст, до 13 лет, который мы проводим сегодня, Кубок Надежд. Это как раз надежды, которые пополнят скоро составы сборных команд Украины как раз до 15 лет. Здесь присутствовали тренера сборных, они смотрели, анализировали. Это лучшие 72 футболистки. Осталась одна задача. Поддержать этих детей и продолжить их развитие. Надо говорить то, что есть, не хватает как раз возможности в самих областях, маленьких селах развиваться как раз девочкам. Где-то нету возможности стадиона, транспорта не хватает. Делают работу все это тренера, энтузиасты, которые, к сожалению, получают мизерную заработную плату, как и во всей сфере спорта, наверное. Люда, вперед, мяч проси! Куда ты побежал? Ира, бери кидай. Поливай! Если бы существовала программа государственная, за которой можно было выровнять статус, что тренер на ставку должен иметь 4 группы на обязательном порядке, 2 группы девочек, 2 мальчиков. Конечно, так бы было намного легче, и мы бы имели сразу же колоссальные результаты, я уверен. Да. Девчат, иди сюда, девчат! Тенка сюда, тенечек. Сергій Володимирович, дайте доску. Покотіть ось сюди цей м'яч, ось сюди, щоб пішла передача, бачите? Футбол не дивиться, футбол треба грати на полі. Не грайте цей дворовий футбол, правильно треба грати. Забийте ще 3 гола, ви там вже могли 5 штук забити. І спокійно собі тримайте м'яч. Ти нормально все справляєш, успокойся, сиди, смотри. Бросает защитника, вот, полузащитник. Здесь у нас, ты в центре. Два шага, все, просто сразу же. Ты нормально все успеваешь? Ну, я не могу, там справа. Я открываю шире, ну смысл. Бегаю туда назад. Так правильно смысл твой. Пробрасывай и беги, обыгрывай. Ждешь, ждешь, пока все там вернутся. Поднимай глаза, у тебя в центре всегда есть игрок. Дружнее, дружнее, надо дожать. Те же, что заканчивали. На тебя! Да! Тяни, тяни по блоку! Бери скорость! Скорость тяни! Тяни! А теперь два! Вероника, цепляйся! Вот трусло! Убегай, мама! Давай, тихо! Тихо, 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 тихо! Дали что-то менять? Лида, за мячом смотри! Лесь, подвязайся от атаку! Лесь, иди сюда! Молодец! На тебя! Вылезай в серединку! Четыре момента, ты четыре момента разу в поле. Тебе мяч ты подаешь, тебе мяч ты Соня, хорошо. Девочки, почему вы выбрали футбол? Потому что у нас папа играет. А ты? То же самое. То же самое, вы сестры? Сестра, да. Вы родные сестры? Да, только они выбрали сюда, а меня выбрали. Сидела на поле там, и тут меня мальчики пригласили погулять в мяч. Ну, потому что им там скучно было.
сразу начали пинать мяч, я какую-то там радость почувствовала, силу. Потом мама записала меня на футбол, ну и дальше вот пошло. А почему ты играешь в женский футбол? Почему ты играла такой спец? Потому что мне это нравится, и я, когда играю, получаю от этого удовольствие. Ну, футбол – это типа вид спорта. Командный дух. Там друзей можно завести как раз. Был такой вид спорта, где надо соревноваться. Я люблю соревноваться. Моя самая большая мечта – стать великой футболисткой. Вы хотя бы поехать на чемпионат мира по футболу. Ну, и достичь многого, чего возможно еще. Пока впереди все. Ну, хочется попасть в украинскую сборную. Украина должна чего-то достичь все-таки. Это сильная независимая страна. С этими детками интересно. Они еще не знают о том, что за это можно получать деньги, что можно зарабатывать. И они просто от души. Вот если ты к ним с душой относишься, да, они тебя тут и обнимают, и комплименты говорят, и им хочется с тобой быть. Это приятно. Опыт передаешь, рассказываешь, им нравится. Для них это еще ты для них кумир. Тяжело с малышами. Они все время плачут. Вот что-то не получается. Все, брошу, не буду, раз мне не получается. Не то, что не буду, это значит не мое, надо что-то другое. Ну, чудо, Очень мало деток, которые в возрасте от 8 до 10 лет понимают, что не хотят этим заниматься. Если родители не заинтересованы никак, чтобы ребенок чем-то занимался, сложно их набирать. По крупицам собираем. Растем потихоньку. У нас мало, но потихоньку растем. Молодец, я. Завершення фінального етапу всеукраїнського футбольного турніру «Кубок надій» Федерації футболу України майбутні чемпіонки. Дякуємо всім. Наші змагання оголошуються закритими. Месі золотые мечи. Мечи у Роналду. И мечи у Месси. Вам спорить сейчас? Все знаю. И я практически все знаю, потому что это самый известный футболист. Неймар самый лучший все равно. Нет. Он красивый. Роналдо Месси. The best. Роналдо самый лучший. Я люблю, я болею за Реал. Роналдо очень красивый и Неймар да. Очень красивый. Ой, а Месси? Он зализанный. У Роналдо красивая фигура. Да, он накачанный вот так вот. А твой Месси жирный как. Да, жирный. Красивый, скажите. У меня тоже вообще-то красивый. Самый красивый. Да посмотри на своего Месси. Вы говорили, что у него нет золотых мячей. Смотрите. Оп. Что, взял сфоткаться, да? Взял сфоткаться. Прям как мы с Кубком. Мы находимся в Киеве, ведь сегодня в Украине происходит уникальное событие в мире футбола. Впервые на стадионе Лобановского пройдет финал Лиги чемпионов по женскому футболу. И именно сюда приехали 72 лучших юных футболистки Украины, чтобы увидеть, что такое настоящий женский профессиональный футбол. Чемпіонів УЄФА серед жінок 2018 року.
Angelie Lesomer. Number 29, Grieg and Borg Bathy. Слава Клайсі. Я народилася в селі Кривопілля у Карпатах. Мені 13 років. Вчуся в Верховницькій середній школі. Граю в футбол, правозахисником. Перше я починала грати з хлопцями, а так професійно вже 4 роки. Тут у нас в Карпатах немає жіночих клубів, дівчачих і жіночих. Я одна дівчина, яка грає з хлопцями у таких професійних футболах. Колись батько купив м'яча, а що я навіть ходити добре не могла. Я вже починала копати той м'яч. Біля хати, десь на горбах, приходили ще сусіди та грали.
Ведь нема с кем у школе десь пограти, то я граю своим меншим братом на подвір'ї. Він учиться грати у футбол, повторюється за мною. В якому вона була класі? Тут четверта, не знаю. Друга. А, другий клас? Так. Вона грала от у школі, такого тут у нас нема в районі, так, ну, щоб дівчата грали в футбол із хлопцями. Ну, не було так, чесно сказати, грошей на якісь там іграшки. Я купив такий маленький шарик. Та з того, ну, так і почалося. Вона собі почала його в стоїці. Ну, в Одесі. А так почали ми копати. Потім пішла, почала з хлопцем ходити у Верховину на тренування. Їй це стало більш цікаво. То вона казала, я як забиваю гол, я не можу граю. Раді з них хотілося її забирати. І вона так почала ходити. І нас, як справжній футболіст, починає жонглювати м'ячем. Таке захоплення, дівчинки прийняли. Ну, таке. Тут пише від тата Юрія, коли з маленької, вчив її грати у футбол. Завжди розповідав про гру мільйонів, історію. Я й сам історію футбольних клубів не знаю. Ні, це ж би я це розказав. Дай Бог, би все вийшло. Займаюся я багато. Зазвичай кожного дня я граю. Захоплюю більше таких нема. Крім футболу. Помагаю мамі. По хазяйству в мене є одна корова, телиця і бек. Корову звати Лисичка, телечку звати Квіточка, бека Ведмедик. Є курочки, є десь 6 і 2 куті. Є в мене пес Рекс і 2 коті. Красуня і Туксу. Сьогодні все для тебе. От зараз гаїсь тебе. Жити спішити треба, кохати спішити треба, глядеш не проспи. Бо ти на землі людяна, хочеш цього чи ні. Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Ти що? Квітка золота, цвіла картопля. Помідори червоніють, подякувати не вміють. А зелені огірки туляться листям до руки. У мене графік такий. Збираюся, заплітаюся їм і йду на автобус. Потім приїхаю десь у 9 і після школи йду на тренування. Школа тренування, дім школа. Десь 4 роки тому мене хлопці запросили, щоб я ходила разом з ними на тренування, і Василь Іванович нас прийняв. Єдина дівчина грає U14 в чемпіонаті області – це Леся. Вона тренується в групі 2005 року з хлопчиками. Скажу, вона в мене одна із лідерів команди. Та як талісман команди, розумієте. Вона дівчинка, вони всі її поважають. Вона так грає, як хлопці, і ще навіть перевершує багатьох хлопчиків. Що ви дивитесь?
Коли я перший раз прийшла на тренування, мені фізичні вправи були важкі. Але я, коли проходила з тренування, я їх робила добре, то я так звикала. Тримаємо! Леся, тримає, молодець! Подивіться, Леся! Тримає як? Не надув. Ну, що зробиш? Не надув. Добре, молодці. Без праці, знаєте, як у нас на Гуцульщині кажуть, нічого не буде. Будемо працювати, будемо мати. Хочете стати знаменитим футболістом? Треба працювати. Дуже важка праця, футбол. Я багато над собою працюю. І вдома, і на тренуванні. Я приходжу додому і тренуюся з братом, сама, з татом, з ким вже вийде. Мені всі фізичні заняття, я їх витримую. І хотіло, щоб у майбутньому в мене вийшло якнайкраще. Можна? Ти чоловік. Ні. Ти защит? Ти защит? Ти защит? Ти хоч не бігай, а йди в нап. Іди в нап. Просто йди вперед. Мені у футболі подобається бивати голи, захищати свої ворота, давати гарні паси. Мені виходить найкраще бігти та й захищати, та й удар мені теж. Відкриваємо, Селесі, відкриваємо. На полі одинаково граємо, що вони не розрізняють, що я їх дівчина. Хлопці мене поважають в команді, а я їх. Скай, пускай! Леся, забіжи! Дітей, скоро! Вартай! Я єдина дівчина на районі, яка грає з хлопцями на такому високому рівні. Дівчата мені за це заздрі. І йому це трохи смішно. Толік – мій найкращий друг. Ми разом з ним прийшли на тренування. Він мене підтримував, давав поради, а я його підтримувала. Ми два найкращі захисники – лівий і правий. Ми покинули, що в майбутньому, щоб ми були національні збірні. Я дівочий, я Толік з хлопцями, чоловік. Ти би хотів, щоб зараз був дощ? Ні. Я б ще у футбола пора. Найбільш позитивні емоції в житті мені дає футбол. Моя мета і мрія, щоб я поїхала в Харків або в Київ вчитися на футболіста. Я дуже люблю Карпати. Шкода, що я колись мушу від себе поїхати. Але я хочу всім доказати, що з маленьких сил можуть бути великими футболістками.